відпустку в Туреччині для дітей-сиріт та дітей, що перебувають під опікою дитбудинків сімейного типу, організували волонтери. До моря без тривог і мін відправили 56 дітей з Херсона, Марганця та Олешків. Це маленькі українці, які пережили окупацію або більше не мають дому через обстріли ворога. Галина разом з чоловіком опікується 13 дітьми, з них 9 – діти-сироти. Двоє прийомних хлопчиків з'явились у сім'ї вже під час повномасштабного вторгнення. Їх директор Херсонського будинку дитини попросив сім'ю усиновити, аби малих не вивезли в Росію. Згодом будинок сімейного типу шкребетів в окупованих Олешках згорів вщент через влучання російського снаряду. Про сім'ю опікунів говорили навіть по кремлівському ТБ. У нас вдома були тваринки екзотичні, і це все в нас погоріло. У нас були крокоділи. Про нас розказував Соловйов багато, там попридумували, що у нас там фабрика була крокодилова. У нас просто чоловік любить екзотику. І у нас були крокоділи, у нас була ігуана, у нас були ворони говорящі, у нас попугаї були. І все це згоріло, так. І дуже воєнні дуже переживали, щоб крокоділи наші не ожили, і вони заставляли... щоб показали їм ці трупіки, поки не розкопали, бо ми на другий день вже виїхали, у нас вже не було де нам залишатися. З окупованих Олешків через Крим, Прибалтику, Польщу і до Харкова сім'я їхала 2 тижні. Двох нових членів родини усю дорогу вчили іменам нових батьків, аби російські військові не запідозрили нічого дивного і не забрали дітей. Ми їхали через, 12 постів. У хлопців навіть не було спочатку документів, у них були тільки копії свідоцтва про народження. І ми дуже боялися, щоб їх не запитали, хто це, бо були такі випадки, коли запитували у дітей, хто це мама, тато, а хтось так підшутив, каже, ні, це не мама і не тато. І вони требували документи і все. Ми цього дуже боялися, бо документів у нас не було. І ми тільки знайшли їх документи, тільки ми забрали з чоловіком документи і Антоновський мост розбили. І так ми і виїжджали, ми теж дуже боялися на постах, щоб нас не вернули назад в Криму. Бо дала пакет документів, а вони передивляються, кажуть, а чи у дітей другі прізвища, а по батькові. А я кажу, так це ж діти прийомні, діти-сироти, і вони потім вже по документам, слава Богу, нас випустили, держали там, допитували. Тепер діти вирушать на відпочинок, кажуть, будуть багато плавати. Я подумав, дой Маго і Максим з відкритими глазами. Я вже навчився. В благодійному фонді, який організував поїздку, розповідають, від 24 лютого 2022 року вивезли з небезпечних територій понад 2000 дітей та їх опікунів. З початку війни від рук агресорів загинула 481 дитина. Ви уявіть, це майже повний потяг Київ-Одеса, дітей загинули. Але вони лише продовжують тероризувати нас, підірвали Каховську ГЕС, і у дітей немає доступу до води. Тобто жити не те, що небезпечно, а вже просто неможливо, тому що немає чого пити дітям. І тому нашу місію ми продовжили. І вирішили евакуювати до Туреччини ще 250 дітей-сиріт. Ми нададемо їм в Туреччині прихисток безпечний. Вони будуть проживати в готелях біля Середземного моря. Ми подаруємо їм такі літні канікули. За кордоном діти займатимуться спортом. Їм також нададуть повне медичне обслуговування. Цими вихідними ще 2 групи дітей і їх опікунів відправлять до Туреччини. Загалом це більше 200 сиріт. Більше того, якщо опікуни виявлять бажання по закінченню літньої відпустки, вони можуть залишитись в Туреччині до кінця війни. Усе за кошти благодійного фонду. Там вже проживає майже 1000 переселенців, для яких навіть організували навчальний процес. Євгенія Чменцев, Іванна Герасимчук, 7 телеканал.